Рей Дуглас Бредбері. Марсіянські хроніки. Серпень 2001-го. Поселенці. На Марс прийшли земляни. Вони летіли сюди тому, що чогось боялися, або нічого не боялися. Тому що були щасливі або нещасні, що прагнули стати першими поселенцями, або нічого не прагнули. Кожен мав свої причини летіти на Марс. Вони залишали поганих дружин, погану роботу або погані міста. Вони летіли, аби щось знайти, або покинути щось, або здобути щось, викопати щось, чи поховати щось. Вони прибували, плекаючи дрібні мрії, або великі мрії, або й взагалі без жодних мрій. Адже палець на чотириколірному урядовому оголошенні закликав на вулицях багатьох міст: «У небі для вас є робота! Побувайте на Марсі!» І люди зголошувалися. Спочатку лише одиниці, далі десятки, бо більшість космічних мандрівників страждали на важку хворобу, що починалася ще до того, як ракета зникала у безмежному зоряному просторі. Хвороба називалася самотністю. Коли ви бачили, як ваше рідне місто зменшується до розмірів кулака, потім до розмірів яблука, нарешті стає завбільшки з макове зернятко і зникає за вогняним хвостом ракети, у вас з'являлося відчуття, ніби ви ніколи й не народжувалися на світ, ніби міста взагалі не існувало, а навколо лише темна порожнеча і немає нічого знайомого, лише кілька чужих людей поруч з вами. А коли штат Іллінойс, Айова, Міссурі чи Монтана зникав під морями хмар, і особливо, коли Сполучені Штати ставали туманним острівцем, і вся планета Земля перетворювалася на бейсбольний м'ячик, пошпурений у простір, тоді ви почували себе зовсім самотніми, блукаючи космічними лугами, шукаючи дороги до того, що не могли собі навіть уявити. Отож, не було нічого незвичайного у тому, що перших людей було мало. Однак процент новоприбулих невпинно зростав. Цифри приносили розраду. Але першим самотнім довелося все витримувати самим. Грудень 2001-го. Зелений ранок. Коли зайшло сонце, він сів біля стежки і зготував собі скромну вечерю. Дослухаючись до тріскотіння вогню, він клав їжу в рот і задумливо жував її. Цей день не відрізнявся від 30 попередніх. Зранку чоловік викопав багато акуратних ямок, покидав у них насіння і полив водою з каналів, що виблискували на сонці. Тепер, коли його тендітне тіло налилося свинцевою втомою, він лежав на землі, стежачи, як небо міниться всіма відтінками темряви. Його звали Бенджамін Дріскол. Йому минув 31 рік. Він мріяв про те, щоб весь Марс вкрився деревами, зазеленів листям, яке дарує людям повітря. І з кожним літом буде ставати все буйнішим і буйнішим. Гарячого літа дерева будуть давати містам прохолоду. Холодної зими затримуватимуть пронизливі вітри. Дерево. Воно утворює затінок. Дарує смачні плоди або ж стає дитячим царством. Цілий небесний світ, де можна лазити, гратися, висіти на руках. Архітектурний витвір, що дає їжу і радість. Ось що таке дерево. Проте насамперед, дерево – це свіже, густе повітря для легенів і тихий шелест для слуху, котрий заколисує вночі, коли лежиш у білосніжній постелі. Він лежав і слухав, як темна земля збирається силами, чекаючи сонця, дощів, яких нема й нема. Припавши вухом до землі, він слухав ходу прийдешніх років. Він бачив в уяві, як зеленими паростками підводиться посаджене сьогодні насіння, як гілки прориваються в небо, чіпляючись за нього, і весь Марс стає сонячним гаєм.
радісним, плодоносним садом. Рано вранці він устане разом з малим сонцем, що повільно підійматиметься між хвилястих пагорбів, за кілька хвилин ковтне сніданок, що буде відгонити димком, і, затоптавши присок від багаття, рушить далі з рюкзаком за плечима, випробовуючи дорогою ґрунт, копаючи, садовлячи насіння або саджанці. Притоптавши легенько розпушену землю і поливши її, він піде далі, посвистуючи і позираючи на чисте небо, котре щохвилини теплішатиме. «Тобі потрібне повітря», – звернувся він до нічного вогнища. «Вогонь, рожевощокий жвавий товариш, який жартома може вкусити тебе за палець, який дрімає поруч протягом довгої студеної ночі, мружачи сонні рожеві очі. Нам всім потрібне повітря. На Марсі повітря рідке, тут дуже швидко стомлюєшся. Живеш, наче на вершинах Анд у Південній Америці. Вдихнеш і нічого не відчуваєш. Ніяк не надихаєшся». Він помацав грудну клітку. Яка широка стала вона за 30 днів. Доведеться розвивати легені, аби можна було вдихати більше повітря. Або садити дерева. «Зрозумів, навіщо я тут», – промовив він. «У школі нам розповідали про Джонні яблучне зерня, котрий ходив по Америці і саджав яблуні. Що ж, я роблю більше. Я саджу дуби і в'язи, клени, всі породи дерев, і осики, і кедри, і каштани. Замість того, аби вирощувати лише фрукти для шлунка, я вирощую повітря для легень. Коли через багато років ці дерева стануть дорослими, подумати тільки, скільки ж вони дадуть людям кисню». Він пригадав день прибуття на Марс. Як і тисячі інших людей, він вслухався у тихий марсіанський ранок і думав: «Чи зможу я тут жити? Що я робитиму? Чи знайдеться тут справа для мене?» Потім він знепритомнів. Хтось підніс йому до носа пляшечку з нашатирем, він кашлянув і розплющив очі. «Все буде гаразд», – промовив лікар. «Що сталося?» «Повітря. Дуже розріджене. Дехто звикає, а вам, на мою думку, краще повернутися на землю». «Ні!» Він сів і майже відразу відчув, як потемніло йому в очах, і Марс двічі перекрутнувся перед ним. Його ніздрі розширились. Він примусив легені ковтати ніщо. «Я звикну. Мені треба залишитися тут». Потім він лежав сам, страшно, мов риба на піску, роззявляючи рота. «Повітря! Повітря! Повітря!» – думав він. «Мене відсилають назад через те, що тут мало повітря». Він повернув голову, щоб побачити марсіанські пагорби й долини. Придивився і відразу помітив, що там не було жодного дерева. Жодного, скільки сягало око! Навколо земля. Чорна, родюча земля, але на ній нічого не було, навіть трави. Повітря. Повітря. Ні на вершинах пагорбів, ані під ними, в затінку, ні навіть біля струмочків, жодного дерева, жодної зеленої стеблини. Рішення народилося не в мозкові, а в легенях і горлянці. І він враз підвівся, немовби вдихнув раптом чистого кисню. Дерева і трава. Він подивився на свої руки, перевернув їх догори долонями. Він садитиме дерева і траву. Це буде його робота. Боротися проти того, що заважає йому залишитися тут. Він вестиме свою садову війну з Марсом. Планету вкривав древній ґрунт. Марсіанські рослини прожили стільки тисячоліть, що вимерли від старості. А що коли привезти нові види? Земні дерева. Гілясті мімози, плакучі верби, магнолії і пишні евкаліпти. Що тоді? У цьому ґрунті
повинні лежати величезні, незаймані мінеральні багатства. «Дозвольте мені встати!» – закричав він. «Мені треба побачити координатора!» Цілий ранок проговорили вони з координатором про те, які рослини із зеленим листям могли б рости у цьому ґрунті. Початку організованого насадження дерев треба було чекати місяці, якщо не роки. Досі продовольство поставляють із землі замороженим. Лише деякі громади вирощують хлорелу. «Отже, так. Поки що, – сказав координатор, – будете діяти самі. Дістанемо, що можна з насіння, а також деяке знаряддя. Зараз скрутно з місцем на ракетах. І оскільки перші наші поселення – це гірські селища, то, боюсь, ви не зустрінете великого співчуття. Але ви дозволите мені?» Йому дозволили. Видали мотоцикл із коляскою. Наповнивши коляску насінням та саджанцями, він виїхав у пустельну долину, залишив машину і далі рушив пішки. Це було 30 днів тому, і відтоді він жодного разу не озирнувся. Озирнутися – значить завдати серцю болю. Стояла надто суха погода, і навряд, щоб насіння проросло. Цілком можливо, що весь цей похід, це безупинне нагинання, копання, виявиться марною роботою. Він дивився просто себе, прямуючи сонячною широкою долиною далі й далі від першого міста, чекаючи приходу дощів. Дріскол натягнув на плечі ковдру, над сухими горами купчилися хмари. Він відчував, як нагріті сонцем горби випромінюють тепло у морозяну ніч, і думав про жирний, чорний, мов сажа, ґрунт, такий чорний і лиснючий, що здавалося, він от-от заворушиться і поповзе у тебе на долоні, родючий ґрунт, з якого виростуть велетенські стебла квасолі, а потім зі стиглих стручків будуть падати вниз, гупаючи об землю, величезні важкі зерна. Вогонь затріпотів і сховався у сонний присок. Повітря затремтіло. Десь далеко прогуркотів велетенський віз. Грім? Запахло вологою. «Сьогодні вночі», – подумав він і виставив руку. «Чи не йде дощ?» «Сьогодні вночі!» Щось поповзло у нього по лобі. Він прокинувся. Крапля збігла вздовж носа на губи. Ще одна вдарила в око і затуманила зір. Третя розбилася об підборіддя. Дощ! Прохолодний, тихий, легкий. Він сіявся з високості. Дорогоцінний еліксир, що пахнув чарами, зірками і повітрям. А на смак він скидався на старий херес. Це був дощ! Він сів. Ковдра сповзла на ноги, і його синя сорочка вкрилася темними плямами. Краплини дедалі ващали. Здавалося, немов по вогнищу танцювала невидима тварина, аж поки вогонь не перетворився просто на сердитий дим. Дощ. Величезне чорне склепіння раптом розкололося, і сині уламки впали вниз. Він побачив 10 мільярдів дощових кришталиків, які на мить завмерли у повітрі. Саме так їх міг сфотографувати електричний фотограф. І темрява. І вода. Він змок, як хлющ, проте підставляв краплям усміхнене обличчя, навіть не заплющуючи очей. Він заплескав у долоні, підвівся і почав ходити довкола свого маленького табору. Була перша година ночі. Дощ лив 2 години, а потім перестав. На небо вийшли вмиті зорі, ясніші, аніж будь-коли. Перевдягнувшись у сухий одяг, що зберігався у целофановому мішечку, містер Бенджамін Дріскол ліг і заснув вперше за 30 днів щасливий. Між пагорбами повільно сходило сонце. Воно кинуло на землю жмут проміння і розбудило містера Дріскола. Він полежав якусь мить перш ніж встати. Довгий місяць він працював під гарячим сонцем, терпляче ждучи цього дня, і тепер
схопившись на ноги, озирнувся нарешті обличчям туди, звідки прийшов. Ранок був зелений. Скільки сягало око, скрізь проти неба зеленіли дерева. Не одне дерево, не два, не десяток. Тисячі. Тисячі дерев, які він посадив, опускаючи в землю насіння і саджанці. І не малі деревця, не тоненькі ніжні пагони, а велетенські, могутні дерева, зелені-призелені, великі, крислаті і пишні зі сріблястим листям. Дерева, що шепотіли, довгі ряди дерев по схилах пагорбів, цитринові дерева, липи, секвої, мімози, дуби, в'язи, осики, вишні, клени, ясени, яблуні, апельсинові дерева, евкаліпти, відхльоснуті буйним дощем, вигодовані чужим чародійним ґрунтом. У нього на очах тяглися вгору своє гілля, розпускали бруньки. Просто неймовірно! Вигукнув Бенджамін Дріскол. Проте долина і ранок зеленіли. А повітря! Довкола ніби течія гірської ріки струмувало свіже повітря. Кисень, що його видихала зелень дерев, здавалося, око бачить, як він мерехтить угорі кришталевими хвилями. Кисень! Свіжий, чистий, зелений! Прохолодний кисень перетворив долину на дельту ріки. Ще мить, і в селищі розчиняться навстіж усі двері. І люди вибіжать назустріч чуду. Вдихатимуть повітря на повні груди. Їхні щоки порожевіють, оживуть легені. Частіше стануть битися серця і втомлені тіла. Самі підуть у танок. Містер Бенджамін Дріскол глибоко вдихнув зелене, вологе повітря і зомлів. Поки він опритомнів, 5000 нових дерев потяглися до жовтого сонця. Лютий 2002-го. Сарана. Ракети палили зелені луги, перетворювали дерева на вугіль, воду на пару, камінь на магму, а пісок на кварц, на скло, що лежало скрізь, наче розбите дзеркало, відбиваючи картини вторгнення. Ракети звучали, як барабани, що б'ють уночі. Ракети прилітали, мов сарана, кружляючи роями і сідаючи в квіти рожевого диму. А з ракет вибігали люди з молотками у руках, аби перекувати чужий світ, надати йому звичної для їх очей форми, вибити з нього все незнайоме. З рота в них стриміли цвяхи. Вони скидалися на сталевозубих хижаків. Вони раз у раз випльовували цвяхи в мозолясті долоні, споруджуючи каркаси котеджів. Квапливо настилали дахи, аби сховатися від моторошного світла зірок, вішали на вікна зелені фіранки, аби відгородитися від марсіянської ночі. А коли теслярі, скінчивши роботу, поспішали далі, приходили жінки з горщиками квітів, ситцем, каструлями і здіймали гармидер, аби відігнати тишу. Тишу, що чатувала за дверима та запнутими вікнами. За 6 місяців на голій планеті з'явився десяток містечок з вулицями, освітленими шиплячими неоновими трубками та жовтими електричними ліхтарями. Загалом за півроку близько 90 тисяч людей прибули на Марс. А ще більше на землі пакували свої манатки. Студія «Калідор» аудіокниги українською.
Постав лайк цьому відео, підпишись на канал, розповсюдь його серед друзів і, звичайно ж, напиши декілька коментарів. Будемо окремо вдячні за фінансову підтримку каналу. Реквізит картки Монобанку у описі до відео. Давайте наповнювати YouTube українським контентом разом. Отож, до нових зустрічей. Почуємося на Калідорі!